Всім привіт! Ви дивитесь Bihus.info, я Макс, і ми сьогодні в Дубаї. Ми сьогодні в Дубаї не поїхали, тому що ми приїхали на Троєщину. По часу, до речі, десь так само вийшло. Оце от явно не Бурдж-Халіфа, це бетонне диво, зветься ЖК Мілос. Мало би зватися, якби виросло, воно, бачите, завмерло на тлі прекрасних троєщинських краєвидів. І нині тут відбувається нічого, хоча будинок мали здати ще в минулому році. Таких скелетів по Києву нині натикано з кілька десятків. Там з початком повномасштабного вторгнення або роботи припинилися взагалі, або ж повзуть настільки повільно, що ті квартири вже віддаватимуть в кращому разі онукам інвесторів. Якщо віддаватимуть взагалі, звісно. І це Києву ще пощастило насправді. В Харкові, Запоріжжі, Миколаєві все виглядає сильно гіршим. І от ситуація двояка, хоча ні, насправді трояка. З одного боку, за кожним з цих вікон не лише бетон, за ними позички, іпотеки, борги, надії, плани, розчарування, от усе це. І цей же будинок, геть не елітка, тому підозрюю, що для переважної більшості інвесторів вкладена сума – це такі от значимі гроші. З іншого боку, війна з усіма її труднощами, від робочих рук до тих самих грошей. І думаю, що тут йдеться насправді про відсутність і того, і іншого. Але одна справа, назвемо це чесно програти. Не добудувати через шалене здорожчання робіт і матеріалів, знецінювання грошей. А геть інша – просто наскирдувати бабла з інвесторів в Україні, кинути тут все і тулити в ОАЕ чи Європу, де моментально розгорнути, цікаво, за які гроші, такий самий будівельний бізнес. І забити на інтереси людей в Україні. От про таке ми сьогодні і будемо говорити. Про лакшері апартаменти в Будапешті і Дубаї, про котеджні містечка в Литві і Польщі, і про десятки недобудів в Києві, зокрема, і в Україні загалом. Все це поєднано між собою одними і тими ж прізвищами, про які точно варто знати. Буде неприємно, місцями буде огидно, ви точно будете звитися. Сорян за такий анонс, але я мав попередити. І ще момент. Якщо ви раптом фанат Троєщини, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, бо я щиро намагався полюбити цю місцину за ті півгодини, які ми тут знаходимося, щось поки не виходить. Ну а якщо ви вже полізли в коментарі, що я дуже схвалюю, то заодно і підпишіться на канал, якщо ви раптом ще ні. Кнопки ж все одно поруч. Ну все, поїхали. Почну з короткої ремарки. Десь за півроку до початку повномасштабного вторгнення я вляпався в іпотеку. Стандартний стандарт. 20 років виплат і двушка на околиці міста в будинку, який на той момент тільки зводився, твоя. Комплекс мали здати щось на початку 22-го, але цього не сталося. В березні того ж року над ним збили російську ракету, її рештки побили половину вікон, сильно пошкодили фасади і частково зруйнували верхні поверхи. Десь тоді ж я почав звикати до думки, що, мабуть, варто прощатися з вже вкладеним, а заодно з планами на свіжі квадрати. Але в липні туди повернулися люди і будівельна техніка. Все пофіксили, фіналізували роботи і навесні 23-го нам роздали ключі від нових квартир. Само собою, я не буду називати комплекс, бо це не реклама, і назва тут і не потрібна. Ця теза до того, що це може працювати ось так. А може і ось так. Це ЖК Crystal Residence, і йому вже 9 рочків. Втім, дитина ця явно хвороблива. Починав будівництво Укрбуд, але компанія вмерла, не довівши об'єкт і до половини. Більшу частину його недобудів віддали Київміськбуду, про який далі ми ще детально поговоримо. Ще 2 київські майданчики влітку 20-го несподівано дісталися не надто відомому харківському забудовнику «Строй Сіті». Доверяйте компании «Киевгорстрой», доверяйте компании «Строй Сити Девелопмент», которая достраивает объекты и так далее. Це Єгор Маслініков, засновник цієї харківської групи. Ще за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення Єгор був сповнений оптимізму. За Укрбудом добудуємо, в Харкові все буде тіп-топ, Київ підкоримо.
Можно, наверное, уже говорить с уверенностью там, 100%, что компания до конца года выйдет на строительную площадку в Оболонском районе. Спойлер, не вийшла. Зате вийшов сам Масленіков. Спочатку вийшов з України, а потім із нової цяцьки десь за $500 000. Про цю історію десь місяць тому розповідав мій колега з «Української правди» Михайло Ткач. Це офіційний мільйонер, всесвітньо відомий модельєр та власник всесвітньо відомого бренду одягу Філіп Плейн. Цього року на новому Rolls-Royce Spectre біля казино Монте-Карло. А це чоловік, схожий на харківського забудовника Єгора Масленікова. На новому Rolls-Royce Spectre цього року приїхав під казино Монте-Карло. Это было связано с тем, что емкость города Харькова была там определенная, она была, скажем так, нам там было в какой-то степени тесно. Зате тепер не тісно. Читав, що довжина цього нового спектра 5,5 метрів, а ширина колісної бази більше 3. Краса! Тачка записана на дружину Масленікова Ольгу, але в Монте-Карло, судячи з усього, родина просто приїхала розвіятися після тяжких трудових буднів. Тяжких трудових буднів в Арабських Еміратах. Це фото зі сторінки юної девелоперської компанії Object One, що замахнулася одразу на цілу низку житлових комплексів в Дубаї. Стрічку в новий офіс перерізає усміхнений Масленіков. Офіс гарний, червона доріжка, жива музика, шейхи ходять скрізь. Краса! Ось знову Єгор. Тут він обіймає шейха Саїда Обаїда Аль-Мактума. Господи, сподіваюся, що я прочитав правильно і не почав тільки що якийсь міжнародний конфлікт. Ну а ще тут сказано, що Масленіков тут фаундер. Ну дякую, сам би я не здогадався. А ось Масленіков в своїй новій компанії святкує Різдво. Так тепло, по-домашньому, по-дубайськи. Object One, як ви вже могли здогадатися, Масленіков створив після початку повномасштабного вторгнення і поклав до своїх ніг все місто. Я бы хотела поговорить, прежде чем мы перейдем к вашим проектам, про Object One, потому что вам всего 2 года, при этом за эти 2 года вы запустили огромное количество проектов и создали большой ажиотаж на рынке недвижимости в Дубае. Про вас знают все инвесторы, все агенты. Компанія замахнулася одразу на цілу низку новобудов. Первый проект у нас запустился 2 года назад, проект Rain. Сдача его будет уже в январе 2025 года, и сейчас уже ведется внутренняя работа, поэтому можно приехать и посмотреть, как это все выглядит, и убедиться, что заявленное качество, то, что мы обещаем, соответствует реальности. Также у нас в районе GVC запущено еще 4 проекта. Это Витер, Ванвуд, Озон и The Fifths. Сдача у них 25-26 год, и уже ведется активное строительство. Ух ти! Почали всього 2 роки тому, а вже щось добудовують, навіть внутрішні роботи ведуться. Мабуть, клімат сприяє. Тут же вже працює і частина менеджменту Строй Сіті. Наприклад, Тетяна Тону. На початку 22-го вона на посаді директора з маркетингу Строй Сіті розповідала про те, як бренд може стати легендою, і про те, що компанію не лякають ризики. Ну а тепер же... Всем привет! У меня столько новостей, просто не терпится с вами поделиться обо всем. Ребят, уже в следующем месяце откроется наша новая Sales Gallery. Как вы думаете, где? Може, в Харкові? В самом центре Дубая, Даунтаун, Эмар Сквер. Пацани, а щось дубайське тут є? Дивіться. Я вам обіцяв? Пляжі, а? Золоті. Троєщина! Троєщина! Сторінки дубайської компанії Масленікова в соцмережах гіперактивні. Постійні вечірки, презентації, шампанське, шейхи і нові проекти. В одній з презентацій Object One називає харківський Строй Сіті своїм побратимом. В побратима, щоправда, справи йдуть кепсько, бо тут соцмережі вмерли в жовтні 22-го. Ось останній допис про відкриття відділу продажу в Києві. І все. Тиша. Тиша у цього забудовника не лише на тому київському об'єкті, який я вже показав. Ось другий, його теж заморожено, виглядає це все діло ось так. І це теж колись укрбудівський проєкт, називається він «Голосіївська долина». Але, направду, київський спадок Строй Сіті – це ще півбіди, бо забудовник цей харківський. От в Харкові вони кинули суттєво більшу кількість об'єктів.
Іронічно, що попри зупинку будівництва, девелопер, схоже, не жаліє грошей на судові процеси. Якщо відкрити їхній сайт, то можна побачити, що суди йдуть по значній частині їхніх об'єктів. З забудовником судиться місцева прокуратура і міська рада, бо, за даними наших колег з Харківського антикорупційного центру, спосіб ведення бізнесу «Строй Сіті» був, давайте назвемо це, доволі екстравагантним. Так, за даними колег, один з житлових комплексів цього забудовника в Харкові народжувався, я зараз б'юся, народжувався з МАФа. Ось такого от 40-метрового МАФа. Далі відбувся бюрократичний експеліармус, змінилася документація і реконструкція перетворила МАФ на багатоквартирний будинок. Я дуже добре знаю, що будівництва завжди супроводжують подібні провадження, суди і так далі. Але, чесно кажучи, я вперше бачу аж таку кількість судів в одного забудовника. Втім, знаєте, це теж ще не все. Що могло б ще відбуватися з компанією, формально групою компаній, яка в цілій купі судових процесів і чий засновник, кинувши все тут, погнав зводити апартаменти для шейхів? Правильно, тотальний структурний хаос. В реєстрах я помітив, що вже під час повномасштабного вторгнення Єгор Масленіков перестав бути власником ТОВ «Строй Сіті Девелопмент». Варто вважати, що це щось на кшталт материнської компанії в цій групі. Замість нього там з'явилася Людмила Рябих. Пані Людмила не будівельниця, не проєктантка, не прораб і навіть не бізнесвумен. Людмила Рябих – це викладачка іноземних мов в Харківському університеті Каразіна. Ну а заодно сестра дружини Масленікова. Такі зміни зазвичай поганенький дзвіночок. Чому поганенький? Бо так поволі виводять реальних власників з-під юридичних ударів і наслідків. Рябих про це з нами говорити чомусь не схотіла. А маєте хвилину зараз? Ні, немає, вибачте. А коли можна набрати вас? Окей, подумав я, спитаю в директора. Хто тут директор? На сайті сказано Олександр Конюхов. В реєстрі що? Теж Конюхов. Дзвоню. Я, на жаль, там зараз не працюю. А, ви... Актуальну інформацію, на жаль, не зможу. Скажіть, будь ласка, а можливо ви просто знаєте, підкажете, до кого можна звернутися, хто зараз там? Бо я так розумію, Масленіков за кордоном там будує, і я нікого не можу знайти. Ну, на жаль, не підскажу, бо він власник, але сама фірма не працює. Миленько. Втім, за пару годин мені зателефонувала людина, яка представилася представницею «Строй Сіті». Каже, Конюхов все ж директор, просто він злякався і збрехав. Ну так, директори солідних будівельних компаній зазвичай поводять себе саме так. Ще каже, що поняття немає, як Масленіков взагалі опинився на тому відео з Rolls-Royce, і що він взагалі вже давно-давно не керує компанією, а працює за кордоном. Ну а те, що його замінила сестра його дружини, якось так сталося. Вона ж замінила його ще в частині компаній, що входять в групу. Але при цьому Масленіков, наприклад, лишився керівником фонду в групі, який продавав квартири «Строй Сіті». Зрештою, мені так і не вдалося поговорити з керівництвом. Вибити відповідь на питання «так а хто все ж реальний власник компанії зараз?» також. Все, що я отримав – коротку відписку від юристів фірми, котрим мої питання передала все та сама представниця. Що кажуть? Кажуть, що ведуть повноцінний діалог з інвесторами. Що київські об'єкти зупинилися, бо в спадок від Укрбуду їм дістався дуже-дуже поганий фонд фінансування будівництва, який там чимось не влаштував державу, і та заблокувала можливість залучати нові кошти для добудови. Втім, переживати не варто, бо, це проблема проблемна, звісно, але на неї плювати. І вже в лютому на одному з київських об'єктів обов'язково продовжаться роботи. Що буде залучено неназваного стратегічного іноземного інвестора. Що судів справді багато, але треба мирові угоди, бо Харкову треба конструктив, а не конфронтації. Але що поки що тут все зупинено, бо багато тривог і взагалі в місті ніхто нічого зараз не будує. По останній тезі я навіть зацитую. Станом на сьогодні діяльність всіх девелоперських компаній, пов'язаних з цивільним будівництвом на території міста Харкова, призупинена. Будівельні роботи не ведуться. Деякі девелопери навіть не відновили роботу своїх офісів.
Харкову дійсно дуже тяжко. І загалом, і з будівництвом зокрема. Але я знову клацнув на лун. Так, я дуже багато сьогодні клацаю на лун, бо це банально зручно. І щось мені здається, що юристи мені трошки кажуть неправду. Ось один об'єкт. Літо 23-го. Будівництво ведеться. Ось ще один. З серпня 22-го по грудень 23-го нормально так виріс. Ну, але де я, а де юристи? Їм, мабуть, видніше. Втім, я переконаний, що людям, які чекають на своє житло і в Києві, і в Харкові, від цих пояснень ні холодно, ні спекотно. А ще я думаю, що їм вкрай приємно знати, що у людини, яка по суті з них брала гроші на це саме житло, все в порядку. Він в гарному кліматі, в аристократичному середовищі, їздить на красивій машині, офіси відкриває з червоними доріжками. Це ж так має сприйматись, правда? Знімаєш? Знімаєш? Пішли, щось покажу. Пішли. Дивись, це називається набір «Зроби сам». Побудуй собі будинок самостійно. Netflix, Apple TV, онлайн-телебачення, ігрові платформи. Ви ж давно вже звикли до підписок на сервіси, якими користуєтесь. Ми зараз потребуємо схожої моделі, бо контенту стає більше, а можливостей створювати його без залучення аудиторії суттєво менше. Тож скоро частинка нашого контенту буде транслюватися для тих, хто нас підтримує. Ну, бо таким чином хочемо і сказати дякую за цю підтримку, і потроху перевести модель фінансування на і так вже давно прийнятні для більшості рейки. Повний мануал по можливостям підписатися нас і таким чином підтримати в описі під цим відео. Дякую. Я починав цей сюжет на Троєщині біля ЖК «Мілос». Нагадаю про всяк, оце він. Мілос на вулиці Милославській. Це так, якщо питання раптом виникло. ЖК «Мілос» на Милославській, ЖК «Медовий» на... Я, чесно кажучи, поняття не маю, як називається ця вулиця, але просто кайфую від неперевершеного девелоперського неймінгу. Менше з тим, «Мілос» і «Медовий 2» – це об'єкти Київміськбуду. Трошки не так. Це чергові об'єкти Київміськбуду. Чергові об'єкти, які Київміськбуд не будує, бо немає грошей. Я пам'ятаю ще час, коли при слові Київміськбуд люди такі казали: «О, оці точно будують». Але все, юність закінчилася, Київміськбуд теж закінчився, і всі його майданчики нині стоять. Абсолютно всі, йдеться не про 1, 2 чи навіть 3 ЖК. Всі. Я рандомно обрав кілька об'єктів і об'їхав їх. Урлівський – стоїть. Урлівський 2 – стоїть. Медовий 2 – стоїть. Апарт-комплекс електриків стоїть так, що вже кущами заріс. Міракс, як і Глибочицька, на якій він розкинувся, теж стоїть. За даними сервісу Лун, у забудовника зараз щонайменше 18 проблемних об'єктів. Це звучить якось сухо. Забудовник винен квартири 20 тисячам сімей. 20 тисяч сімей – це розмір середньостатистичного українського містечка. Отакий от масштаб трагедії. Я не думаю, що ви особливо пильно слідкуєте за будівельним ринком. Тож навряд знаєте, що в Київміськбуді, який юридично належить Києву, минулоріч змінився менеджмент. І цей менеджмент вже попросив з міського бюджету 2,5 мільярди гривень на продовження робіт. І місто погодилося та зараз готується до вливання. Певен, що ви також не пам'ятаєте, що це ж було вже. Гроші компанія вже просила раніше, бо проблеми з будівництвом тут почалися ще пару років тому, коли компанію очолював Ігор Кушнір. От його ви вже якраз маєте пам'ятати, бо це він в розпал війни і проблем в компанії поїхав підкорювати Еверест. І це його родина, поки він очолював Київміськбуд, купила у Франції віллу за плюс-мінус 20 мільйонів євро. У цих проблем було декілька об'єктивних і одразу дуже багато значно менш об'єктивних причин. В першій групі – ковід і той факт, що компанії уряд нав'язав добудову об'єктів збанкрутілого Укрбуду своїми силами. В другій групі – бізнес-інтереси самого Кушніра, його родини і його партнерів.
Ми чимало про це розповідали в окремому ефірі, після якого, власне, менеджмент тут і змінився. Кушнір пішов з посади, залишивши проблемний бізнес місту. І от зараз важливо нагадати, як же тут все працювало. Кушнір очолив Київміськбуд у 2012-му. Вже за пару років об'єкти компанії обліпили десятки приватних структур. Ці партнери зненацька почали будувати разом з Київміськбудом, продавати збудовані квартири, ліпити своє лого поруч з міськбудівськими. Їм також якось підозріло легко вдавалося викуповувати у Київміськбуду якісь його об'єкти і так само легко перетворювати їх на лакшері будівництва. Коротше, якщо б я схотів дуже коротко і дуже суб'єктивно пояснити цю природу відносин, то назвав би їх таким собі паразитуванням під виглядом інвесторів. Чиїми були ці структури? Я б зараз міг накидати десяток прізвищ, показати ще з десяток підставних осіб, якихось юристів і менеджерів. Але навіщо? Якщо можна просто сказати дружини самого Кушніра, сина самого Кушніра, доньки самого Кушніра і людей його на той момент партнера, а заодно нардепа від ОПЗЖ Вадима Столара. Як працювала ця велична синергія Київміськбуду і приватних компаній? От короткий приклад. Короткий і свіжий, а ще офіційний, бо він описаний в одній з судових ухвал. У 23-му київським комунальникам знадобилося купити житло. І вони купили низку помешкань в одному з об'єктів Київміськбуду. Тільки от продавали їм це житло приватні компанії дружини і доньки Ігоря Кушніра. Так, одна з квартир, якщо вірити ухвалі, комунальникам обійшлася в 4,2 мільйони. За півроку до того фонд дружини Кушніра купив цю ж квартиру у Київміськбуду Кушніра за 2,5 мільйони. Профіт? Очевидний. І чого ж у Київміськбуда закінчилися гроші? Хто ж його знає, правда? Структурна модель була проста як двері, а відтак ідеальна. От є українська компанія, що крутиться навколо Київміськбуду. В ній теж компанія, але кіпрська. А вже в ній, наприклад, дружина Кушніра. Нащо Кіпр? Це найпростіший спосіб вивести гроші з України під виглядом повернення грошей іноземному інвестору. Потік грошей був сталим і значимим. Ось суми щорічних дивідендів тільки однієї з кіпрських структур Кушнірів. Один рік, другий рік, третій рік. Тобто Київміськбуд потроху йшов на дно, а приватні компанії, що набилися йому в партнери, заробляли. Заробляли і росли. Оточення Кушнірів і Столара, окрім системної роботи навколо Київміськбуду, запустили низку самостійних брендів. Зокрема, сліди обох було помітно в Bud Development і Bud Capital, теж обох, але більше Столара, Венсо. Один з будів подарував Києву, наприклад, от такий от чудовий житловий комплекс «Оазис». Він унікальний. Не лише через те, що це одоробло тепер в такому вигляді стирчить посеред Києва, а й тому, що стирчить воно прямо над будівлею Головного управління розвідки. Ті якось не помічали, але вже під час повномасштабного вторгнення раптово помітили, вирішили, що це якось не дуже про безпеку і нажалілися Кличку. І хоча у того з питання елегантно з'їхали, будівництво завмерло. Чи вмерло. Зручно вийшло. Інвестори, думаю, щасливі теж. Ще Буд зводить ЖК «Салютне» Печерську. Як зводить? Будівництво стартувало у 2019-му. Перший будинок мали здати в 22-му, другий – в 24-му. Потім це з'їхало на 23-й і 25-й, потім на кінець 25-го і кінець 27-го. Судячи з темпів, які я бачу на майданчику, ці плани можуть знову з'їхати. На майданчиках Енсо схожа історія. Тут спочатку взагалі все заморозилося, тепер же компанія звітує в соцмережах про поновлення активності, але, дідько, зараз проілюструю рівень цієї активності. Дивіться, оце ми знімали один з їхніх ЖК рівно 2 роки тому, взимку 23-го. А ось це цей же ракурс зараз. Так, за цей час конкуренти встигли вигнати цілу нову коробку поруч, а Енсо не дуже поспішає. Але це тут, в Україні, в Києві. Це тут Київміськбуд, навколо якого Столар і Кушніри будували бізнес, загнувся.
Ну окей, я маю надію, що все ж випливе, бо Київ вже грошей таки має дати. І тьху-тьху, хай би вони всі пішли на закінчення об'єктів, а не на якусь чергову віллу чи яхту. Але все ж, це тут можна щось почати будувати, зібрати грошей з інвесторів і кинути. Це тут можна сьогодні вкидати гроші в київські об'єкти суто зі здачі за обід, копійки, щоб створювати ілюзію активної діяльності на майданчиках. За кордоном же і у Кушнірів, і у Столара все йде якось бадьоріше. От дивіться, яка краса. І оце вже не Троєщина. Це вже Дубаї, район Джумерай Гарден Сіті. Тут зводяться два нових ЖК – Енсо Джаде і Енсо Амбер. Давайте ще глянемо, що тут. Власні басейни, власні спортивні зали, дизайнерський дизайн, 10 хвилин до розкішного пляжу. Бляха, я якимось мазохізмом займаюся, чесне слово. Щось знайоме є в цих назвах, правда? Правда. Займається цими дубайськими комплексами компанія, зараз буде дуже несподівано, Enso Development. На своєму сайті вони розповідають, що чесність – це їхній компас, що вони вірять в етичні міркування і пропонують створювати не просто будівлі, а спадок. І київським, і дубайським спадком займається одна і та ж людина. Окей. Люди. У 22-му співвласниками Enso Development стали Вадим Столар і його дружина Інна Майструк. Тут же вони тоді ж створили ще одну співзвучну компанію – Enso Investment. Якщо вірити декларації нардепа, з обох він вийшов в кінці того ж року. Але я занадто добре знаю, як працює бізнес Столара і певен, що контори записані на якихось афільованих менеджерів. Ну або ж лишилися на дружині. Окей, колишній дружині суті не міняє. Плюс нардеп сам же в наступному році задекларував величезні позички для дубайського Енсо, тож точно продовжив ним займатися. Окрім двох вже заявлених комплексів, компанія запланувала ще 4 нових проекти. Ще 2 житлових комплекси, вілли і таунхауси. Заздріть, кияни. І сумуйте, ви не перспективні. З вас можна було позбирати гроші, підзаробити і поїхати будувати на Дубайщину. Бо тепло, бо тихо, бо про кеш ніхто нічого не питає, бо безпечно, і хати розлітаються, як гарячі пиріжки. Дивіться на свої недобуди і заздріть. Хороші в нас народні депутати, патріотичні. Родина Кушніра не пасе задніх, причому тепер, здається, вже в повному складі. Почнемо з дружини, але тут коротко, бо раніше чимало про неї розповідали. Всі лінки можете знайти в описі під відео. Оксана Кушнір вже давно не українка, вона громадянка Кіпру. Дуже несподівано, а? І власниця низки кіпрських компаній. От сайт однієї з них – Коксі Холдинг. Коксі, бо К – це Кушнір, а Оксі – це Оксана, тільки кокетливо. Така от грайлива кіпрська компанія. Грайлива і до чорта багата. Якщо вірити сайту, то вона інвестує в бізнес-центри у Вільнюсі та Ризі. Ось вони. Красиве. Котеджне містечко у Вільнюсі. Ось він. 2 апарт-комплексів на Кіпрі. Ось цей і ось цей. 2 ЖК в Будапешті. Перший знущально названий Оазис. Тільки на відміну від цього колізею в Києві, над головним управлінням розвідки, там, я певен, все йде гладенько. Другий зветься River Life, і назва виправдана панорамним видом на Дунай. А ще в ньому чомусь всього 8 поверхів. Не 16, не 20, не так, щоб затулити нахрен все в місті. Дивно. У 23-му в бізнес увірвалася донька Кушнірів Дар'я. Спочатку на неї записали одне з акціонерних товариств з тих, що зазвичай використовують забудовники для фінансування об'єктів і подальших продажів. Власне, якраз цей фонд і купував у Київміськбуду квартири, які потім продавав київським комунальникам, що трохи здивувало правоохоронців. Мовляв, як так? Чоловік сидить в Київміськбуді, а донька і дружина купують в нього і потім перепродають. Дійсно, як же так? Як же раніше не помічали цього? Ай-яй-яй! Цей київський бізнес Дар'ї виглядає дивно, бо вона давно в Лондоні. Там вчилася, там, схоже, і живе. Вірогідно, це питання виникло в голові у самих Кушнірів, тож далі у доньки з'явилася вже компанія на Кіпрі і далі в Лондоні.
З останньою щось пішло не так, бо не так давно дівчина звідти вийшла. Ну, перший млинець, він завжди гливкий. Що поробиш? Бізнесом в Україні довгий час займався і син Кушніра Ілля. Само собою, будівельним. Балансував він цю свою активність активністю політичною. До минулого року Ілля був депутатом Київради від цілого удару Віталія Кличка. Ігор Кушнір пішов з Київміськбуду наприкінці 23-го. А вже навесні 24-го Ілля раптово склав повноваження депутата. Далі ж сів у свою новеньку Audi Q8, записану на одну з численних фірм мами, і поїхав. З тих пір чоловік не повертався. Я трішки полазив по європейським реєстрам і зрозумів, куди ж поїхав Ілля. Ілля поїхав в Литву і вже є співвласником 2 балтійських компаній. Одна з них – Norskon. Вона проєктує і виготовляє отакі от екологічно чисті будиночки – Мімі. В реєстрі в графі Country of Residence у Іллі вже вказано Литва. Ну, давайте порадіємо за колишнього київського депутата. Зумів, зміг. Виходить, вся родина при ділі. Вся родина щось будує, тільки не тут. А тут півмертвий Київміськбуд. Ну, так просто вийшло. Не ображайтесь, винити треба ковід, Укрбуд і війну. Не забувайте. Знаєте, геть-геть в регіонах справи не кращі. Наприклад, в Миколаєві і Запоріжжі працював такий собі забудовник S-Develop. В Миколаєві він кинув один з будинків ЖК «Апельсин», а в Запоріжжі – Парк Резиденс. Власник цієї компанії – Роман Сербенов. Він же паралельно в Миколаєві в одноіменній баскетбольній команді за президента. Ну, був, судячи з усього, бо очільник обласної ОДА Віталій Кім пару тижнів тому заявив, що по суті команди як такої нема, бо власник погнав в Польщу. Там він вже встиг стати власником місцевої компанії, що, ну так, звісно, займається будівництвом. Вони зводять отаке от гарнюнє котеджне містечко. Цікаво, що його партнером тут виступає Дмитро Курікша, давній друг родини Давида Арахамії. Ну, але це вже зовсім інша історія. Цікаво, що сам Сербенов нині каже, що будувати в Миколаєві і Запоріжжі просто поки нема ні сенсу, ні можливості. Мы на сегодняшний день приняли такое решение, что в любом случае начнется и возобновится строительство, будет доступный кредит, который будет нормальным образом, скажем так, в нормальных рыночных отношениях он будет полезен. Плюс ко всему будет какая-то покупательская способность хотя бы там с точки зрения государства. И тогда это будет к чему? Это сегодня строительство происходит к сожалению, на вот этих вот территориях, это Николаев и Запорожье. Это просто для, навіть не знаю, як це назвати. Польську ж компанію він нібито лише консультував. Про володіння ж нею, каже, нічого не знає. Ну і взагалі він просто один раз на форум скатався. Я виїжджав 26 или 27 июня на Urban Forum в Катовице в 22 году. Кстати говоря, по просьбе тоже по Николаевской части, по Николаевскому региону. И те люди, которые выехали, они просто попросили, скажем так, провести консультацию в плане, зная мое прошлое в отношении того, что у меня 15 лет за плечами опыта строительства, то они попросили просто сопроводить это все дело. Поэтому дистанционно это происходит, да. А ви там ви ж там за документами акціонер. Я подивився в польському реєстрі, 90% Сейги на вас записано зараз. Ну, там, по-моєму, гражданин Болгарії, наскільки я знаю. Все б нічого, тільки в польських реєстрах я знайшов доволі свіжий аудиторський звіт компанії, підписаний Сербеновим. Треба ж таке. І тут би якийсь висновок, але ні, його не буде. Просто через те, що якщо я почну зараз все це діло підсумовувати, то вийдуть суцільні матюки. Ютуб, звісно, переживе, але вам буде неприємно. Більше того, я певен, що висновки в цій історії маєте робити ви самі, бо тут же все трохи глибше, ніж просто про людей, які тут були щось винні, але обрали сісти в свої іномарки і погнати геть робити гроші на європейцях і шейхах. Тут про політичну пам'ять, і про довіру, і про вже критичну необхідність якось би знову переформувати наші правоохоронні органи і суди, бо щось воно нікуди не їде. Дякую, що додивилися аж сюди. Певен, що було неприємно. Вибачте, специфіка каналу така неприємна. Всім гарного вечора і до зустрічі.